1 квітня 2021 року в Україні стартував другий етап медичної реформи. До цього терміну медичні заклади мали законтрактуватися з НСЗУ на основі інклюзивності, тобто відповідати чітко визначеним вимогам. На основі висновків експертів видають сертифікат. Мукачівський районний центр проведе медико-санітарну допомогу. Є у них ряд моментів. Чому? Тому що відбулася сесія 28 січня, яка фактично дала можливість лише розпочати заклади інші. Почали працювати в кінці року, підготовлення свої заклади до інклюзії Мукачівського районного центру, такої можливості не було, тому вони в цьому напрямку зараз працюють. Зараз є 35 пакетів, додавали нові пакети з контрактування. До кожного пакету є вимоги щодо матеріально-технічної бази і до кадрового потенціалу. Фактично, коли вони підпишуть договір по сумі, тоді заклад може зробити аналіз, чи він дефіцитний цього року, чи він профіцитний. Але ризики такі є. Національна служба здоров'я виплачує кошти закладу за надану медичну допомогу. Вимоги медичних гарантій на 2021 рік від жовтня минулого року оприлюднені на сайті Національної служби здоров'я України. Кожен керівник медустанови міг ознайомитися і наперед підготуватися до того чи іншого пакету, вважає Анатолій Пшеничний.